хлопці співали веселу партію, а дівчата співали в один голос. Дон, дін, дон, а хлопці переспіли дум, де дум, де дум, де ду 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 дум, де дум, де дум, де ду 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 дум. Ліва, права, позаду, позаду, коліно, права, ліва, ліва, ліва. Ліва, права, позаду, позаду. 6:20 у нас загальний підйом, ми виходимо на зарядку, потім ми йдемо їсти і далі йде на 9 годину навчання. Якщо тобі це подобається, це дуже легко. Ну, у нас перед виступом тренування і ми домовляємося, як там, хто за ким, хто кого. Це буде в народному стилі плаття, оздоблене вишивкою, оздоблене стрічками. Ми робимо заготовки до плаття і оздоблюємо його вишивкою. І малюєш по клейонці, не торкаючись клейонки, тому щоб не було перерви в тебе. Молодець, гарно, молодець. Сподобалось? Було прям цікаво, як там все зробити. Ну, такі кар'єрні форуми ми проводимо в першу чергу в містах обласного значення. Мета форуму – забезпечити сьогоднішній ринок висококваліфікованими робочими кадрами. Ми знаємо, що сьогодні на ринку у нас є голод кадрів, це саме робітничих професій. Що сьогодні кожен побачив вживу, він зможе побувати в ролі тієї чи іншої професії. Адже на сьогоднішній день на Тернопільщині можна отримувати достойні заробітні плати, не менше, чи в сусідній Польщі, тільки вибрати правильну професію і зорієнтуватися на ринок. Професія має бути в першу чергу до душі і в другу чергу для того, щоб вона і фінансово забезпечувала і сім'ю, і родину. Столяр – то є найдавніша професія. Без цієї професії немає ніякого будівництва, нічого немає. Де не подивитися, крім дерева є. Ну, а ми хочемо ще прикрасити ті будинки, які стоять, такими виробами. Прадід мій займався також столярним ремеслом. Гарбар Микола Семенович. Ну, ми хочемо знайти заклад, якому в майбутньому будемо навчатися. Доброго дня! Закликаю на екскурсії майстерню академію. Ми представляємо німецький факультет, хочемо, щоб всі діти поступали на німецьку мову. Німецький національний одяг «Дриндель» називається. Мерзнем заради німецької мови. Цей карман я запихаю сосиски баварські. В ці два кармани йдуть дві бутилки пива. І то є дуже добрий день, називається. Якщо там мало двох бутилок пива, день не такий добрий, але все одно я в цьому костюмі, мені радісно. Авторський бір, das ist fantastisch. Прошаємо вас до навчання язика польського і до побачення. Welcome to Academy. Would you like to enter to learn English? Мені практично тут всі професії сподобались. І не знаю, яку-то навіть вибрати. Освітянські традиції якраз направлені на профорієнтацію, тому що на території міста діє медична академія імені Тараса Григоровича Шевченка, медичний ліцей, професійний коледж і коледж, де будуть міста Кременця, знаходиться ось вісотехнічний коледж. Хочу вам сказати, що дуже тісно налагоджена співпраця з районним центром зайнятості в місті Кременці. В наших закладах освіти постійно відбуваються заходи, направлені на профорієнтацію. Дивіться, це таз нормальних розмірів, жіночий, середньостатистичної жінки. І проходить через ці площини тазу, їх є 4. І
процесі пологи відбувається розгинання голівки, зовнішній поворот голівки і внутрішній поворот плечиків, згинання, і першою народжується завжди задня ручка. Будемо вчитися. До жінок на пологи будемо ходити.